початком повномасштабної російсько-української війни усі навчальні заклади Сміли вимушено перепрофілювалися. Освітяни міста опанували чимало нових процесів, аби допомогти нашим бійцям якнайшвидше вигнати окупантів з рідної землі. З перших днів, як тільки розпочалася війна, освітяни нашого міста вносять свій внесок у спільну перемогу над ворогом. Звісно, що наші справи досить таки маленькі в порівнянні з тими, що роблять наші захисники, наші воїни, наші чоловіки на передовій. Але ж ми намагаємося бути корисними і робимо все можливе для того, щоб наближити перемогу. З самого початку робили маскувальні сітки, потім почали відкривати і створювати приймально-евакуаційні пункти, збирали ковдри, матраци, подушки, готували для переселенців їжу. За весь цей період в наших закладах освіти, в наших приймальних пунктах було поселено понад 3 тисячі переселенців. Нині, коли кількість вимушено переселених осіб, котрі транзитом на Західну Україну зупиняються в Смілі, помітно зменшилася, освітяни взялися за абсолютно нову для себе справу – виготовлення м'ясних тушонок. Уже 5-ту добу в нашому садочку виготовляємо тушонку для наших військових. Працюємо вже 5 діб в 4 зміни. Навіть вночі у нас є люди, які слідкують за нашими каструлями, за тушонкою, консервують все це. Намагаємося якнайшвидше виконати цю роботу. Все задля підтримки наших військових. Кожного дня ми переробляємо більше 300 кілограм м'яса і закрили ми вже за ці 5 діб більше 1000. Процес на харчоблоці налагодили за принципом мануфактурного виробництва. Одні готують курятину, інші миють банки, ще інші розкладають спеції, наповнюють банки, закатують. Жінки слідкують також за процесом приготування і навіть клеють етикетки з власним логотипом. Тушонку жартівливо назвали «бойовою куркою Смілянщини». А гасла «Хай смілянська допомога наближає перемогу» та «З'їж і знешкодь окупанта» запевняють, придумали, аби додати настрою, впевненості захисникам та підтримати їхній бойовий дух. Лише за 5 діб освітяни сміло виготовили власноруч понад 4 тисячі банок курячих тушонок. Кожна партія – це близько 90 банок, залужується в кожну в цій каструлі, і десь 6 годин тушонка стерилізується в зажимах, потім довго охолоняє, це також призупиняє процес. Охолоняє її, знімаємо зажими, десь години 15 уходить на 90 банок. Задіяні всі в цьому процесі, починаючи від наших співробітників і закінчуючи просто прохожими людьми. От запитуємо, просимо, нам приносять. І батьки наших дітей дуже включилися в процес. Нам допомагають всі. Із інших шкіл. Просто мікрорайон працює. Я вкотре хочу подякувати всім освітянам і всім небайдужим мешканцям міста Сміли, які долучилися до нашої загальної спільної справи. Адже хтось приніс скляні банки, хтось купив лаврового листа, хтось приніс чорний горошок. Міський голова подбав про те, щоб були закаточні кришки. Крім того, вдома відшукали старі металеві зажими. Окрема мене подяка тим смілянам, які не пошкодували та принесли сучасні автоклави для виготовлення тушонки, тому що це значно прискорює процес. Всі ми працюємо разом, завзято, і це нас об'єднує, згартовує, робить більш мужніми та витривалими, тому що разом ми працюємо на перемогу, разом ми працюємо заради Збройних сил України, разом ми працюємо для нашої України.